жодних правопорушень допущено не було. Якщо виникали якісь невеличкі порозуміння на місцях, правоохоронці одразу їх вирішували. Приємно, що всі люди дотримувалися під час богослужінь і санітарних норм, і дистанції між собою, тому жодних конфліктів не було. Практично у всіх храмах були закриті богослужіння лише за участь персоналу, а люди, якщо вони проходили освячувати Пасху, вони знаходилися поруч з приміщеннями храмів, дотримуючись дистанції.